літо – це сезон морозиве. Зараз ми з вами дізнаємося, як обрати якісне морозиво, при цьому не завдати шкоди своєму здоров'ю. Зараз ми знаходимося в одному із міських магазинів і будемо дивитися на склад. Одразу ми з оператором підійшли і знайшли найдорожче морозиво – 79 гривень за 100 грам. До речі, це морозиво-десерт. Нагадую, що морозиво робиться по ДСТУ 33, 34, 35. Ось ці номери потрібно запам'ятати. Зараз подивимося, що тут в нас. А тут у нас взагалі ТУ по технічним умовам. Тому дивимося склад. Молоко коров'яче не збирено. Так, 3,2%. Жири, цукор, вершки 30%. Яйця. Так, вода питна. Масло солодко-вершкове. Жири, мальтодекстерин, інулін, кава натуральна. Стабілізатори Е471, Е466, Е412, Е407 і поїхали так далі. Більшість цих Е-шок додається для того, щоб воно довше зберігалося. Якщо ви колись робили морозиво вдома, пам'ятаєте, не більше тижня вона може зберігатися. А тут у нас терміни і умови зберігання 10 місяців, взагалі майже рік. А тут з бананчиком, я одразу, теж коштує 79 гривень, чи є тут банан? Є ром 1%, і тут повинно бути обов'язково вказано, що споживати для дітей не раніше 14 років, але такої надпису ми взагалі не побачили. Ром 1%, і знову маса стабілізаторів. Банану тут лише 31% від самого банану. Тобто вже не настільки воно і якісне, як нам здається на перший погляд. Ще один вид морозива, до речі, полюбляють і дорослі, і діти. Це ось такий, скажімо, батончик. Всім відомий. Давайте подивимось склад його. Терміни одразу скажу 2 роки, не 10 місяців, як бачили, а 2 роки. Тут є жири рослинні, які шкідливі для нашого здоров'я, вони більш дешеві. То бачите, тут є пальмова олія, кокосова олія, натуральний ароматизатор, екстракт ваніліні. Немає натуральних ароматизаторів, запам'ятайте це на все життя. Але тут вони є. Тобто ось це морозиво, це просто набір Е-шок, нічого натурального і корисного для здоров'я ви тут не знайдете, на жаль. Тож давайте запам'ятаємо, що краще, коли ви обираєте морозиво, дивитися, щоб було ДСТУ 33. Це йде мова про натуральне, з натурального продукту, що він зроблений. 34 – це плодово-ягідне. А 35, якщо ви бачите, то туди входить, ну, скажімо так, різноманітна суміш різних складових, які не завжди варто куштувати, особливо дітям. На що потрібно ще звернути увагу? Коли ви купуєте морозиво в стаканчику, ви не завжди знайдете склад саме стаканчику, бо він частіше всього робиться з пальмової олії. Що ж у нас відбувається з шоколадом? Давайте подивимось. До речі, морозиво 41 гривню коштує. Тобто ціна може казати про якість. Зараз про це і дізнаємось. А тут просто вирішили не писати ДСТУ чи ТУ, а просто написали морозиво з комбінованим складом сировини. То це йде мова, що це ДСТУ 35. Наповнювач з ароматом шоколаду. Тобто шоколаду тут немає. Цукор, вода, масло, листин соєвий. Ну, в принципі, це те ж саме, але замість шоколаду тут просто наповнювач зі смаком і запахом шоколаду. Тому будьте обережні. Ну що ж, ми подивились запаковані морозива, а тепер я пропоную подивитися морозиво на розвіз, яке продається у всіх місцях на вулиці. Чи є там порушення санітарних норм? Свіженьке морозиво? Так. А можна подивитись склад будь-якого? Ну, наприклад, нас шоколадне цікавить. Одразу написано «без ГМО». Молоко коров'яче, не збирене, вершки натуральні, масло, солодковершкове, цукор, білий какао. Ну, взагалі нічого немає, те, що ми бачили в магазині. Стаканчик вафельний. Оце одразу мені подобається. Дивіться, склад вафельного стаканчика. Борошно, пшениця, вода питна, тобто пальмової олії тут немає.
Підсумовуючи все, що ми сьогодні побачили, дивіться уважно на склад продукції. Якщо ви бачите ваніль, це не означає, що туди входить ваніль. Найчастіше це якийсь ароматизатор ванілін чи якийсь просто замінник. Шоколад не завжди шоколад. Краще купувати звичайне біле морозиве, додавати будь-які наповнювачі, які ви хочете вдома. А найкраще зробіть домашнє морозиво. Це буде більш натуральніше, більш корисніше і смачніше.